Попри початок масового щеплення, у Великій Британії знову фіксують коронавірусні рекорди. Різкий стрибок захворюваності пов'язують із новою мутацією вірусу. Тепер він швидше поширюється країною. Чи панікують через це британці? Яка ситуація у столиці? Розповість Світлана Чернецька з Лондона. Британська статистика коронавірусу – найгірша в Європі. Від його ускладнень тут уже померли понад 70 тисяч людей. Інфікованих – понад 2 мільйони. А зведення останніх днів не додають оптимізму. Мутований вірус поширюється, наче вогонь. І лише за добу уразив понад 50 тисяч британців. Такого не було навіть на піку першої хвилі. Тож, аби хоч трохи зменшити навантаження на лікарні, ще більше регіонів України відправляють у найжорсткіший четвертий рівень карантину. Найсуворіші обмеження вже півтора тижня діють у Лондоні. Ця вулиця у центрі – яскравий приклад. Дивіться, магазин ювелірних виробів зачинений. Перукарня теж на замку. Банки працюють лише до обіду. Через дорогу відчинена аптека. Кафе та ресторани теж приймають замовлення, щоправда, лише на виніс. Так само відчинені супермаркети та продуктові. Ось це відео порожніх полиць облетіло світ. Мовляв, лише погляньте, британці скуповують усе підряд у страху перед вірусом-мутантом. Але часто новинарі забували додати, що відбувалося це перед головним святом року – Різдвом. Просто порівняйте з ажіотажем у наших супермаркетах перед Новим роком. Окрім того, місцеві запасалися харчами ще й через загрозу жорсткого Брекзиту та можливих перебоїв з постачанням. Нині ж я купила все мені необхідне. Це курятина, молоко, хліб та овочі. На полицях усього вдосталь у магазині лише поодинокі відвідувачі. Звичайно, скажуть ті, хто бачив ці кадри з лондонських вокзалів. Усі ж розбіглися зі столиці, щоб не заразитися мутованим ковідом. Але знову ж таки, ці кадри зняли напередодні запровадження суворих обмежень і заборон на подорожі країною. Люди поспішали виїхати з регіону, бо інакше не змогли б відсвяткувати Різдво зі своїми родичами. Можете переконатися самі, на вулицях Лондона ніякої паніки. Люди продовжують жити життям в умовах пандемії. Так, коронавірусні обмеження постійно змінюють, і до них треба постійно призвичаюватися. Але це додає відчуття безпеки, бо таким чином влада контролює швидкість поширення вірусу та завантаженість лікарень. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».